Пане Анатолію, сьогодні в соцмережах з'явилося відео, як літак спортивний, я не пам'ятаю якої конфігурації, якого номеру там, але пишуть, що збивав безпілотник «Орлан» в небі над Одесою. Як таке можливе? Ну, доволі непогане рішення. Давайте почнемо з того, що легкомоторні літаки дозволяють нам більше, так би мовити, вирішувати такі задачі, тому що на малих швидкостях ми можемо використовувати такі засоби. Знов-таки, давайте повернемось до того, що все ж таки ми потребуємо систем, які би зробили би автоматичне рішення за рахунок, знов-таки, або засобів радіоелектронної боротьби, якщо ми кажемо про безконтактне ППО, або за рахунок системи розробок з дешевленим, наприклад, рішенням в виді здешевлених ракет, або навіть тих самих FPV-дронів, які можуть використовуватись на таких висотах і з такими швидкостями для того, щоб перехоплювати, наприклад, такі розвідувальні дрони, як «Орлан», або «Суперкам», або там інші якісь ще технології Росії, які з'являються. Україна має отримати високоточні ракети «Атакамс» в більшій кількості. Вже була інформація і підтвердження з Білого дому, що декілька, скажімо так, вже разів Сполучені Штати постачали ці високоточні ракети дальнього радіусу дії до 300 кілометрів Україні, і вони досить ефективно себе показали. Наскільки я розумію, мова йде про Джанкой. Як вони можуть змінити підходи у веденні бойових дій? І на що варто було б їх використовувати? І чим вони різняться, наприклад, від Storm Shadow? Якщо ми кажемо про Storm Shadow, це застосування з літака. Якщо ми кажемо «Атакамс», то це застосування з наземних пускових установок. Тому насправді, якщо ми кажемо, наприклад, про більш такі якісне використання, то тут треба казати про комплексний підхід з урахуванням вже такий Storm Shadow, і з урахуванням атакамсів, і, наприклад, з урахуванням ракет, які могли б вводити радіолокаційні системи виявлення ворожі, для того, щоб можна було потім проходити певні рубежі протиповітряної оборони. Але знов-таки давайте на прикладі Джанкоя ми бачимо, що, наприклад, було дуже гарно відпрацьовано і по системам С-400, внаслідок чого було знищено РЛС і пускові установки, і так само було і знищення БК. Тобто ми кажемо про те, що ця ракета дуже якісно підходить для, так мовити, розривання логістичного плеча Російської Федерації, тому що ми маємо вже досвід, коли логістичне плече збільшувалось або було неможливо постачання якихось певних там боєприпасів. І після цього ми бачили, так би мовити, акти доброї волі з боку росіян, коли вони відступали від певних територій. Тому насправді тут головна задача зараз при наявності такого озброєння якомога сильніше розірвати можливі логістичні цепочки Росії. Шкода, що, наприклад, ми не можемо їх використовувати по території Російської Федерації, тому що ж західні партнери нас обмежують, тому що насправді з такими ракетами могли би дуже якісно прорядити логістику Росії, наприклад, на російській території. Але, як бачимо, ми можемо поки що справлятися за рахунок власних БПЛА. Як бачимо, от нещодавно удар в Краснодарі по доволі гарному такому аеродрому, де стояли літаки Су-34 і де керовані авіабомби були склад. Тому насправді є можливості, і тут слід зазначити, що за рахунок заборони наших західних партнерів використовувати західні зразки техніки, Україна суттєво просунулася в можливостях своїх щодо БПЛА, які можуть літати на великій відстані. Пане Анатолію, чи здатна Росія оговтатися від знищення ракетоносців Ту-22М? Які в неї можуть бути потужності для відновлення цього потенціалу? І також давайте згадаємо, що Росія втратила частину своїх очей, це літаки А-50. Що росіяни зараз використовують і як цьому протидіяти? Насправді, якщо ми кажемо про літаки класу стратегічної авіації, або Ту-22М3, або Ту-160, або Ту-95, Росія не може поновити такі літаки. Тобто ми кажемо про те, що вона не може їх будувати, на відміну від тактичної авіації. Ми бачимо, що Росія все ж таки спромоглась навіть під там санкціями і іншими проблематики. Вони ж все-таки можуть будувати певну кількість літаків тактичної авіації. Стратегічну авіацію вони будувати не можуть. Чому? Тому що втрачені деякі складові для того, щоб їх будувати. Все, що може Росія, це
намагатися модернізувати, або точніше, просто ремонтувати наявний парк за рахунок, можливо, навіть так би мовити, авіаційного канібалізму, коли інші літаки списуються і на деталі розтягуються. Щодо літаків А-50, ми бачимо, що доволі так значне збиття 2 літаків сильно вплинуло на можливості Росії. Треба не забувати, що 2 літаки ще було пошкоджено безпосередньо в Білорусі і на аеродромі, де відбувався ремонт таких літаків. Тому насправді Росія зараз в складної ситуації щодо можливості свого дальнього радіолокаційного виявлення, тому вони активно намагаються зараз використовувати наземні системи радіолокаційні на кшталт того ж самого РЛС-контейнер, або Воронеж-М, або інші станції. Ми бачимо, що вони активно підтягують різні системи радіолокаційного виявлення, наприклад, на прикордоні, на кшталт той же самий РЛС-подльоти, які намагаються вишукувати можливі цілі повітряні. Тому насправді, і значно слід зазначити, що, наприклад, той саме збільшення кількості розвідувальних БПЛА типу Орлан, Суперкам, це наслідок того, що Росія не має очей зараз і використовує в такий спосіб розвідувальні системи. Літаки F-16 скоро можуть з'явитися в повітряному просторі України. Які завдання вони можуть виконувати і як це змінить хід війни, як ви думаєте? Якщо казати про літаки, це суттєве посилення повітряних сил, тому що ми бачимо, що все ж таки замало літаків ми маємо для того, щоб мати якийсь паритет в повітряному просторі. Тому за рахунок F-16 ми можемо казати, що ми значно спростимо питання щодо, наприклад, масових ракетних обстрілів. Ми бачили, як були відбиті ракетні обстріли по Ізраїлю з боку Ірану за рахунок авіації. Тому це як приклад можна наводити, тому що можливі наступні масовані обстріли, коли будуть літаки F-16, будуть значно легше відбуватися, тому що ми можемо за рахунок авіації, за рахунок повітряних ракет з літаків знищувати ці ракети. Знов-таки, це не відміняє питання щодо протидії протибалістичних ракет. Тут треба все ж таки посилювати систему протиповітряної оборони на кшталт Петріот, САМ-Ті, або в кращому випадку системи ТХАД, яка би, наприклад, не дозволила сьогодні долетіти кінжалом до Західної України. Стосовно лінії фронту, за рахунок F-16 ми можемо казати про суттєве відтягування російської авіації, тому що, наприклад, навіть наявне обладнання, навіть якщо в мінімальному пакеті, який ми можемо отримати F-16 Block 40, ми кажемо про радіолокаційні системи виявлення на літаку понад 300 кілометрів і ракети повітря, які зможуть знищувати на відстані 180 кілометрів російські літаки. Тобто ми можемо сказати, що, наприклад, використання кабів буде вже недоцільне, тому що вони не зможуть підлітати на таку відстань для того, щоб каби запускати. І знов-таки маємо надію, що все ж таки слова Яна Столтенберга щодо що ми зможемо використовувати літаки F-16 по території Російської Федерації щодо знищення стратегічних цілей будуть підтримані, і ми зможемо зробити таку певну 100-кілометрову сіру зону навколо кордонів України для того, щоб російські літаки туди не могли підлітати. Пане Анатолію, дякую за коментар, що ви долучились до нашого ефіру. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації, був з нами на зв'язку.